Ну що, ми повертаємося до нашого прямого ефіру. Правда, тут лайф. І не знаю, як ви, а я дуже натхненна людина. І тепер ми будемо вчитися танцювати. А нам у цьому допоможе Валентина Войтенко, виконавиця головної ролі першого танцювального фільму. Доброго ранку, Валентина. Привіт. Дякую, що до нас прийшли. Замість танцю обрали ось нас і наших глядачів. Спасибі. Ні, я думаю, що Валь, ти ж зранку танцюєш кожного ранку, коли прокидаєшся. Ну так, трошки пізніше. В мене десь о 10-й починається заняття, об 11-й. Так. Ага, тому сьогодні я в ефірі. Я взагалі люблю танцювати в першій половині дня, тому що ввечері зараз прийнято так, що люди після роботи приходять ввечері тренуватися, але взагалі організм вже ввечері не готовий ще й тренуватися. Тому краще танцювати вранці, якщо, звичайно, є така можливість, якщо можна так графік свій вибудувати, тому що дуже сильно наповнюєшся енергією, а енергія коли потрібно, впродовж цього дня. Так. Тому ти вранці такий собі енергетик замість кави – бабах! Слухай, це класний варіант. От Валентина нам зараз розповіла, замість кави, замість 10 чашок кави, як ми з тобою, потанцювати зранку. Ми тепер завжди так будемо робити. Хоча б там один трек, чи це 4, максимум 5 хвилин, але такий улюблений вмикаєш. Головне, звичайно, щоб ти був сам в кімнаті, тому що ти так більше розслабишся, тому що коли навкруги тебе ходить, мама, та я хочу… Ви пограйся зі мною, чоловік, де моя, там щось, я загубив свої, не знаю, що там, шкарпетки, де ми. Ти не зможеш потанцювати, але якщо там тебе ніхто не відволікає, 5 хвилин, це супер, такий заряд енергії. Слухай, ну це дійсно, наскільки я розумію, це дійсно працює, тому що ти така енергійна, бадьора. Ти знаєш, що хотів запитати? Дивись, я встаю приблизно десь о 6:30, ну, можливо, навіть раніше. Тобто норм, я прокинувся, вмився, і можна танцювати одразу, чи… Тобі підійде 5 хвилин медитації, якщо ти взагалі практикував чи там пробував, якщо в тебе виходить, навіть якщо подихати з відкритим ротом. То ти так налаштовуєшся на день, ти заспокоюєшся. От, тому що о 6 ранку ще організм йому треба так зрозуміти, що де це такий медитативний час. А от трошки пізніше. То там десь о 7-й, то коли ти виходиш на роботу. На роботу приїхав, вже організм твій прокинувся, і ти такий, так, 5 хвилин мене не відволікайте, ти музику, ти і розслабився перед прямим ефіром, і зарядився енергією. І вже, а які це мають бути танці? Це брейк, можливо, хіп-хопчик якийсь, Макс, нам. І нас тішити я буде, уявляю, до речі, переживати. Я уявляю, брейк танцювати. Так, віртушку. Дивись, а скільки вам років, друзі? Мені 27. Так, тобі? 32. 27. Мені теж 31, я скажу, це така жіночна солідарність. А в десь 30 років приблизно в тебе дуже багато вже відповідальності є. І там часу на досвіді вчитися якомусь певному танцювальному стилі є тільки, якщо ти зірка і пішов на танці зірками. І там тебе вчать тиждень одному румбі, розумієш? А так в нашому повсякденному житті, коли тобі треба щось купити з продуктів, поїхати десь, починити якусь свою техніку, полагодити. Тобто в тебе купа є відповідальностей, і тобі ще треба 3 рази чи 2 рази на тиждень там о 7-й їздити на тренування з румби. Ну, ти не поїдеш на ту румбу, розумієш? А тому я не даю перевагу стилям, коли ти дорослий, я даю перевагу там ось такому танцю вільному. Це більше має бути для душі, для душі. Для себе, так, для того, тобто немає якось, знаєш, в стилі є певні обмеження. Тобто в хіп-хопі ти не можеш бути з ровною спиною. В румбі, наприклад, ти не можеш посутулитися, як в хіп-хопі. І так далі в стилях. Коли ти танцюєш вок або хілс, то ти маєш бути трошки, знаєш, таким… Вальяжний? Це російське слово надмінний, так? Але ж в тебе не завжди такий настрій. Так. І тому, коли ти просто ось робиш якісь тобто вільні рухи… Тобто просто стати перед дзеркалом і почати рухатися так, як твоє тіло хоче. Так? Краще всього буде, якщо, наприклад, ти сьогодні собі в дзеркалі подобаєшся, з відкритими очима танцювати. А якщо, щось в тебе такий настрій, ти там дивишся на себе і думаєш, так щось в мене тут же, я щось животик в мене, тут же сіднички я собі там наїла, якось собі не подобається, взагалі колір обличчя. Ну, ми, дівчата, це таки знаємо, це в нас дуже часто… Трапляється. І тоді можна просто закрити очі, отак, як казала я, подихати відкритим ротом, хоча б там 5 подихів, і включити, вмкнути музику, який зараз настрій. Хочеться щось, може, сумного. Супер. Посумувати.
прям постраждати в цьому танці, ось усі свої страждання, оце все віддати. Або, наприклад, якщо в тебе якийсь такий драйв, от відчуваєш, що буде класний день, то вмикаєш Монатіка і починаєш там, не знаю, з Ваделкою на кухні співати якусь пісню, уявляти, що ти там на сцені олімпійського, ще поспівати. Ну, тобто, головне, щоб сусідам це подобалося. Відчути свій настрій і прожити його. Танець має терапевтичну дію. Якщо ти проживаєш свої емоції в танці, а це найкращий момент, коли можна прожити своє відчуття, тому що музика дуже сильно підхоплює тебе. Згадайте якийсь трек, який вас дуже качає там. Ось я сьогодні їхала і по радіо Монатік, до речі, був Ритмолов або щось ще. В мене починає енергія ось тут, розумієш, я відчуваю. Тобто я в мене вже купа енергії. Або є пісні, якщо ти вмикаєш Адель, ну тобі вже так сумно, ти згадуєш свої оце відносини з тим хлопцем. І як але він тебе потрібно, розуміє? Так, звичайно, посумувати. Всі емоції дуже важливі. Люди часто в повсякденному житті не можуть їх прожити. Ну, наприклад, ти на роботі, і до тебе перейшла людина, вона зараз, вона взагалі може бути не екологічною в спілкуванні, але ти з нею працюєш, і ти не можеш нікуди від неї дітись. Така ситуація, наприклад. І ось вона заходить, тобі щось там, якщо ще це якийсь начальник, тобто ти від нього взагалі не можеш нікуди дітись, і ось це в тебе настрій не такий, там же щось в тебе заболіло, і ти такий взагалі, але ти зараз не можеш вийти кудись і сказати: я злий, або я стомлена, все задовбало мене. Але ми маємо ці емоції так віддавати. І ми їх десь там заховали за собою, що має бути соціально таким правильним, так, екологічним для інших людей. І ти ввечері приходиш додому, там ще 45 подій відбулося в твоєму житті, і ти не можеш зрозуміти, чому ти такий задовбаний. Ти лягаєш спати, потім прокидаєшся, начебто все ок, але ці емоції, вони ти тягнеш за собою. Так. Тому танець, коли ти вмикаєш цю, ну от чогось начебто все ок, а ти захотів сумну музику увімкнути. От ти її вмикаєш, і в тебе ці емоції, ти не пам'ятаєш, що це воно, це ж з 2 квітня в мене, так, накопичилось. Ти це не аналізуєш, ти просто це відчуваєш. Ось це, дівчата дуже люблять страждати. Взагалі, ми в українці постраждала. Така відкрила оченята свої, подивилась на себе в дзеркало, а ти вже начебто і привабливіша стала. Нічого не робила, потанцювала. Тобто ти ніяких там до косметолога не пішла за ці 50 хвилин, просто потанцювала. І в тебе вже інший настрій. От я рекомендую танець використовувати саме в цих цілях. І не оцінювати себе якось ненормально, чого я плачу. Начебто все нормально в мене, там все ок, чого я плачу. Ось собі поплакала, втерла слізки, нафарбувалася і пішла в новий день. Слухай, а розкажи, будь ласка, в тебе є свої курси, там, де ти викладаєш танець як терапія. Про найскладніший випадок, який до тебе, там, наприклад, дівчина прийшла? Дуже багато, розумієш? Танцювальна терапія – це цілий такий світ танцю. Тобто це щось середнє між танцями і як такими, та психотерапевтичною діяльністю. Танцювальну терапію можна ходити, наприклад, якщо ти просто проживаєш стрес. І ось випустити стрес. А іноді люди відчувають, що це їм потрібно, але в них вже складніші психологічні є ситуації, в яких має вже їм допомагати ще й терапевт, розумієш? Тобто я не є психотерапевтом, я не можу цими випадками займатися. Я можу танцем вскрити. Ось бували такі ситуації, коли вскривалась якась, наприклад, знаєш, такі, я буваю почуття провини, ну, наприклад, я розбила твій планшет. Так. І я така, упс, вибач, ну я винувата. Я відчула провину, це ок. А коли ти таки прокидаєшся, і ти на мене подивився і сказав: привіт, Валя. А я така, я, напевно, щось йому зробила не так. І ти відчуваєш цю провину, то ця провина не ок. І ось, наприклад, такі відчуття системні, вони як осознавали люди, усвідомлюєш на занятті. Тобто ти танцюєш, і ти говориш: слухай, я постійно відчуваю
відчуття, наприклад, сорому. Я танцюю, мені за все соромно. Тоді я вже людина вже усвідомлює, що їй треба просто прийти до терапевта і трошки скоригувати цю ситуацію. А є танцювальна терапія для людей з психічними розладами. І вона справді лікує цих людей. Тому що танець чомусь людство, знаєш, воно має таку особливість забувати. От люди колись будували піраміди Хеопса, бальзамували якось там людей і взагалі щось неймовірне робили, а зараз в Єгипті ніхто не тобі не побудує цю піраміду. Вже забули, як це робиться. От так, люди вигадали цей танець сторіччя, віки тому ще. І вони танцювали, тому що не було психотерапії, тому що був інший світ, і вони так позбавлялися якихось емоцій. Там на весіллях вони так раділи, на якихось більш там траурних заходах вони так проживали свій біль, і це було ок, ще пісня була такою. Тобто через пісню ти теж можеш прожити ці емоції. Через а скажи, от в твоїй практиці, так, коли до тебе приходили дівчата, там, припустимо, і ви позаймалися там деякий час, взагалі які зміни відбувалися? От було таке, що ти дійсно бачила, що людина приходила однією, так, з психоемоційними розладами, а йшла а там, як на крилах. Так. Частіше до мене приходять просто люди, які проживають стрес або хочуть більш себе усвідомлювати краще, відчувати себе. Тобто моя така супермета – призводити людей до цілісності. Цілісність – це коли ти відчуваєш, робиш і думаєш в одному напрямку, а не коли ти відчуваєш щось одне, думаєш інше, а робиш взагалі третє. І потім в тебе тривожність, і ти не розумієш, чому воно в тебе, звідки воно з'явилося. І от в мене є досягнення у дівчат. Взагалі вони в мене є більш поглиблені курси і більш такі поверхневі. І в будь-якому разі після заняття, наприклад, навіть в мене такі є для дівчат, які вже трошки втомилися від сімейного життя, в мене є такі сексі для них танці. Мені здається, треба записуватись. І вони в кінці виходять, і вони, знаєш, вони як квітки такі. Ой, наче таке відчуття, що чоловік тільки-тільки за ними там десь на побачення запрошує. Ну, це вже період, коли я не можу на тебе дивитися, я стомлена, я сиджу вдома вже скільки днів, мене все задовбало. Ну, знаєш, оце в них зовсім змінюється як склад їхніх клітин, вони стають більш радісними. А щодо танцювальної терапії, так, є випадки, коли, наприклад, ось дівчинка до мене ходила, вона не могла проживати емоції гніву. Тобто, уяви, є така дівчина, вона суперкомфортна, супер з нею зручно, тому що вона ніколи не гнівається, не виходить на конфлікт, вона не вміє. Так, вона не вміє. І вона навчилася. Вона почала проживати ці емоції. Вона то каже, моє життя... Вони виникали, але вона їх ніби подавляла. Звичайно, собі, так? Звичайно. Це там в неї така вже була, ну ось так вона звикла. І вона зрозуміла це, коли вона танцювала. Тобто ти танцюєш, і ти усвідомлюєш якісь речі про себе. Ось, і, ну, тобто, я не давала ніяких лекцій щодо саме цієї емоції. Тобто, вона сама так... Знайшла вихід. Слухай, в твоїй сім'ї часто танцюють? Так, в мене чоловік, в принципі, він актор, але він колись викладав танці навіть. Тобто, він танцює. Так. Він актор, що танцює. От, я з маленькою моєю доченькою, в мене донечка, їй 4 рочки, ми також танцюємо вдома. І ми зараз з нею робимо йогу та зарядку вранці. Йогу? Так, ну трошки я її так вивчаю, дихати привчаю, так. І вона завжди така, ні, мам, давай потанцюємо, давай музичку, давай, я краще потанцюю. Ну так, для дітей йога – це ніби щось таке спокійне дуже, їм хочеться щось динамічніше, правда? Так, і вона танцює, так. Ну я з нею танцювала, коли їй ще було, можливо, 6 місяців. Я помітила, що коли я вмикаю музику, вона така любила в мене на ручках посидіти, така дуже ніжна, вона любила на руках. І я там, ну, сумно мені вдома, я вмикаю музику і починаю трошки танцювати. І я помітила, як в неї змінюється настрій. Вона така весела стає, і ми з нею прямо, у нас були танцювальні такі паузи з нею там. Слухай, я думаю, це мрія кожної донечки, так, з мамою разом танцювати. Ну, це взагалі круто. Я думаю, що дуже мало просто людей, от взагалі матусь, так, просто беруть і танцюють зі своїми дітьми. Ну, проводять так дозвілля, це взагалі така і гармонія, і контакт взагалі налагоджується. Ну, це круто.
От, так що танцюйте, пробуйте. Дуже класно спробувати, коли от нікого вдома нема, коли ти максимально, ну, тобі комфортно, так? Ти не відволікаєшся. Просто найголовніше в танці – це наша увага. От я завжди жартую, мої клієнтки – це жінки. Так. Так. Чоловіки до мене находять, чоловік мій щасливий. От. Ти маєш бути першим. Він не ревнує. Я буду сьогодні переможцем. Так от, і жінку, якщо помістити в якусь кімнату, де нічого немає, вона пуста, людей там немає, і ось вона там деякий час, там, декілька годин просидить. Ось, вона в цій кімнаті переживе 145 почуттів, емоцій, вона там якусь драму переживе. Тобто там будуть просто такі гойдалки. І вийде вона зовсім в іншому стані, в якому зайшла в цю кімнату. Якщо чоловіка помістити в кімнату, от який він зайшов туди, от такий таким вийшов. І вийшов, так. Розумієш, наскільки ми відрізняємося. Тому головне в танці з дівчатами, коли я працюю, це увага. І ми увагу або, ну, частіше всього, ми всередину направляємо. І я намагаюся завжди вимикати мозок. Тобто, тому що коли мозок увімкнений, танцю немає. Тому що ти дивишся на себе у дзеркало і починаєш себе що робити? Оцінювати. Так. А взагалі оцінічне судження – це те, що руйнує нашу психіку, наше здоров'я. Мені здається, зараз є нотки буддизму такі, так? Ну, я не знаю, що це буддизм чи ні. Це просто те, що справді впливає на самопочуття. Мудра філософія життя просто. Ну, я просто в буддизмі, що не оцінюй. Один із постулатів. Ну, взагалі, я думаю, це перекликається майже в кожній релігії, в духовному навчанні. Тому що, взагалі, наш розвиток і наше психологічне здоров'я, воно дуже поруч з духовним розвитком. Так. Слухай, я, знаєш, хотів ще запитати. Дивись, коли людина танцює, по її рухам можна судити з приводу її характеру, наприклад, того, яка вона? Або, от, наприклад, важливе питання, бо деякі, я знаю, соромляться танцювати. Про що це може говорити? Багато про що. Можливо, колись він ще, це як чоловік або жінка, так, дитинкою щось почав робити, і його почали, ну, трошки насміхатися. Типу, о, який ти жартівник, що ти там робиш, що ти там? Ой, тобі ведмідь на вухо наступив. Це я. Це один раз таке сказати в дитинстві, і, в принципі, можна вирости. І, або в перехідному віці хтось. Це якийсь був там травматичний досвід у людини, щось таке сказали, так? І все, і він трошки закрився. Але це не проблема взагалі. Можна навчитися танцювати в будь-якому віці. І я за те, щоб танцювали в будь-якому віці. Тому що в Україні є така тенденція, у нас дуже круто почалося розвиватися ця танцювальна культура з телевізійними проєктами, так? Там, з танцювальними. От, але чомусь досі вона лише для до 20 там, років. Тобто, коли батьки сплачують дитині там, навчання, танцями, так, а потім вона виростає така, ну, мої ж батьки цим всім не займаються, тобто для себе вони там, ну, не роблять цього, ну, я не буду. І, тобто, цим не займаються, але цим можна робити в задоволення, розумієш, там, для себе навіть 5 хвилин, це буде дуже круто, просто для себе потанцювати. Слухай, до тебе хто найстарший приходив? Жінка, якого віку? Зараз у мене є такий соціальний проєкт, «Я така», він називається, я працюю з жінками, найстарша в мене 71 рік. Вже як це круто. Так, вони там 50-60 плюс їм. Вони роблять такі перетворення красиві, тобто їх там з ними працюють стилісти, їх фарбують, роблять фотосесії їм. Вони надихають жінок старшого віку не забивати на себе. Це дуже класно. Не класти на себе, що все, моє життя вже закінчилося, я оце народила, оце попрацювала, все, що там в мене там на похорон я відклала, вже жду. Мені здається, що після 50 у жінок навпаки відкривається таке друге дихання, їм хочеться почуватися леді, взагалі дівчинкою такою. Вони набагато більш позитивні, ніж ми з вами. Вони дуже позитивні. І вони дуже енергійні. Я в початку, коли почала працювати з ними, в мене взагалі була така мрія, щоб люди танцювали довго. Мене дуже надихають люди, які працюють в театральні в Києві, на метро. В підземці ви бачили, там пенсіонери танцюють, у них є хая. Вони вважають, що це клуб за знайомствами, так? Що приходять туди знайти якісь клуб по інтересам. Це круто, а чому ні? Тобто, ну, ти можеш познайомитися. В мене бабуся, значить, моїй бабусі 36 плюс 30, 67 років. Вона
Вона вдова, тобто її чоловік помер дуже давно, і вона зустріла своє кохання 3 роки тому. Клас! Ну, ти розумієш? Тобто, можливо, всі... це доля була і так взагалі судилася, а якби вона от мислила всі інакше... Всі обмеження, так. Так, і сиділа вдома, просто дивилась телевізор, вона б не побачила би так. Сюжет. До речі, ви знаєте, що танці – це поки єдине, давайте навченими, таке зілля, протидія хворобі Альцгеймера і всім хворобам, які вже якби, впливають на наш мозок. Тобто ми маємо забувати, не пам'ятати, окрім Альцгеймера ще є. Деякі теж хвороби. Тому для людей похилого віку це важливо. Єдине, що не можна робити різких вже рухів, особливо, якщо людина до цього не займалася танцем, наприклад, вона все життя не була спортивною, то тут треба вже більше уваги. Ну, ми зараз онлайн і все бачимо. Слухай, Валентина, ну, я взагалі так вже надихнулася, мені хоч ще не 60 трошечки, але я вже хочу танцювати. Тобто, от я вже сиджу, тебе... у мене вже ноги самі танцюють. Давай я хочу, щоб ти нам щось показала. Танцюють. Єдине, дивись, я просто ніколи в житті не танцював. Ну, не я вилюся. Навіть і соромлюсь. Це нормально, слухай, це можемо побороти. Ти на випускний танцював? Ні. На дискотеці в школі, в роздівалці танцював? Я пам'ятаю, колись мені було, напевно, років 14, ми відпочивали в дитячому таборі. От там я танцював. О, десь, ну, 100% запрошував. Тобто, давай так, я танцював. Я? Скажи собі. Я танцював. Скажи собі, я вмію танцювати. Я вмію танцювати. Так, як я. Я зараз так танцюю, що... Ого! Давайте. А, поїхали. Є така платформа, не знаю, можна назвати чи ні, соцмережа зараз, де всі танцюють. Там є такий челендж. Там взагалі дуже прості челенджі, тому я вас заохочу реєструватися там, хоча в мене немає ніяких відсотків від того. Але ви можете просто вчити танці безкоштовно і постійно, тому що це цікаво, і знімати себе. Це челендж звідти. Ми робимо, я буду зараз робити досить прості вправи, а ви одразу повторюєте. Так. Намагайтеся не аналізувати, наскільки градусів відхилилася моя рука, як так. треба зараз швидко це зробити. Просто робіть. Це зараз так. треба просто мозок робіть. Вимкнути. Так. Вимкнути мозок, просто робіть. До речі, зараз дуже важливо, ви по ту сторону екрану теж, давайте це робіть. Повторюйте, давайте будемо танцювати зранку разом. Давайте разом з нами. Так. І зразу, знаєш, як є тест такий, відповідай не думаючи. Отак, так. зараз танцюємо, не думаючи. Не думаючи. Поїхали. Поїхали, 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 ти думай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Супер, ще один рух. Ага. І раз, раз, два. Раз. Так, грубо кажучи, раз, супер. Раз, два, супер. Три, чотири. Поїхали. Раз, раз, два. Три, чотири. Ну, слухай, ти вже справився з двома рухами. Та це вже перемога, слухай. Це перемога. Я років 15 зараз, не танцював. І зараз, а спочатку, до речі, ви пам'ятаєте, він казав, що він взагалі ніколи не танцював. А вже танцює. А вже 15 років, тобто вже. Нас є динаміка. Показання змінюються. Динаміка. Так, і найскладніша. Ой. Стрибочок. І слухай, давай. Я боюся, що я зараз на поворотах. О, давай потверкаємо трошки. Давай. Як це робити? О, от. Нас неправильно зрозуміють зранку. Слухай, ну це бадьорий класний ранок. Ну і, до речі, ти трошки почервонів. Тобто вийшли позитивні емоції. От бачиш, ти на мене не дивишся, а я теж почервоніла. Так, може трошки таке смущення, але це класно. Тобто якась жива енергія з'явилася. Якщо б ми з вами потанцювали до нашої розмови, вона була б ще, хоча вона була класною, ще на 30% теплішою. Все, Макс, ідемо на заняття. Слухай, круто, будемо танцювати з Валею. Танцюйте з гостями до того, як почнете з ними розмовляти. Ви кажіть, у нас таке правило, ми маємо танцювати трошки, так, ми потанцюємо, будемо танцювати. До речі, потім поговоримо. Шановні, надсилайте нам свої домашні танці, будемо танцювати разом, будемо запрошувати вас у студію. Будемо і танцювати з Валею Войтенко. І покажемо взагалі ваші танці, будемо дивувати. Так, нам цікаво знати, чим ви живете. У нас сьогодні була у студію Валентина Войтенко, терапевт танцювальний. Друзі, переходимо далі на сюжет. Валечка, дякуємо тобі велике, ти неймовірна. Слухай, оце реально такий заряд бадьорості. Так. Друзі, важливо танцювати. We'll be right back.
Все більше і більше українців починають довіряти інтернету, надають перевагу актуальності, швидкості. Тому підписуйтесь на наш YouTube-канал, там дуже і дуже цікаво. А ще, якщо дзвіночок натиснете, то взагалі ми будемо вам вдячні і будемо ще більше інформувати та веселити вас протягом дня. We'll be right back.